Вітаю усіх на сьогоднішньому Міжнародному дні миру, який ми святкувати будемо тут, на площі миру. Щороку 21 вересня цей день святкується у всьому світі. Він був започаткований більше 30 років тому Генеральною асамблеєю ООН. Ще недавно побажання мирного неба над головою для нас, українців, звучав так само буденно, як побажання дихати повітрям, пережити кожен день будній. І ми не думали над тим, що цю привілею у нас хтось може відібрати. Тепер все більше і більше сімей на Україні пересвідчується у тому, що мир треба відстоювати, берегти і за нього молитися. Вітя, покажи. Білий. Вітя. Прошу. Всі решта білі.